вечора вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, студії Наталі Якубсон. І на початку стисло про основні події цього дня. Сьогодні по всій Україні для випускників лунав останній дзвоник. У Миколаєві зі шкільних стін вийшло більше 2700 одинадцятикласників. Це наші батьки. 1 червня 7 категорій пільговиків втратять право на безкоштовний проїзд у потягах. Заслужений діяч мистецтв України Михайло Озерний до власного 77-річчя створив виставку, яка експонуватиметься в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Навіть якщо художник йде по вулиці, він має вважати роботою. Далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні школярі всієї України святкували останній дзвоник. Назавжди шкільні заклади залишили 217 тисяч одинадцятикласників. В Миколаєві їх трохи більше 2700. Свято останнього дзвоника відзначили і учні загальноосвітньої школи номер 34. Традиційно головними на святі були одинадцятикласники, адже для них цей дзвоник дійсно останній. І цю хвилючу подію не зіпсувала навіть дощова погода. Як і кожного року, у школі зібралися не лише викладачі, учні та батьки дітей, а й представники виконавчого комітету та міської ради. Я передаю свої теплі побажання і поздравлення від нашого міського голови Гранатура Юрія Савича, який теж і працював в цій школі, і знає нашу 34-ту, і від нашого нардепа Козирєва. Всім хороших життєвих успіхів, всього самого теплого і хорошого. Я переконана, що ви молоді, сміливі, енергійні, здійснити власні життєві і творчі відкриття. А ваші особисті успіхи складуть основу успіху нашої країни. Цього року у школі 51 випускник, шестеро з них – медалісти. Всі відмінники жіночої статі, тож хлопцям є до чого прагнути. Вже зараз більшість одинадцятикласників знають, яким шляхом ітимуть далі. В будущем я планирую поступить на IT-инженера, либо опять-таки заниматься видеомонтажом, хотелось бы. Ну а там как получится, будем писать ЗНО и надеюсь, что поступлю и все будет хорошо в этой жизни. В будущем я планирую стать журналистом, вот. Надеюсь, у меня это получится, ну я буду пробовать, скоро ЗНО. Але сьогодні більшість одинадцятикласників не думають про іспити. Урочиста лінійка присвячена саме їм. Головний номер свята – традиційний вальс випускників. Після цього батьки випускників пронесли над головами дітей вишиті рушники, благословивши їх на щасливе майбутнє. А далі пролунав останній дзвоник. Це наші батьки. На завершення лінійки одинадцятикласники випустили в небо повітряні кульки, які символізують їх мрії і прагнення. Після чого випускників привітали п'ятикласники, підготувавши невеличку жартівливу програму із танцями, віршами і піснями. Осталось детство в школьных коридорах, звонки умолкли, стихли шум и гам. И лишь воспоминания в разговорах звучат повсюду тихо, тут и там. Вы подросли, окрепли, возмужали, готовы горы на пути свернуть. Ваш день настал, его вы все так ждали. Сомнения прочь, смелее в добрый путь. Винуватцям сьогоднішнього свята також подарували від школи торт і щирі побажання обов'язково бути успішними у подальшому житті. Наталія Якубсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Останній дзвоник пролунав в гімназії номер 3, що в Корабельному районі. Тут за традицією пройшла незвичайна лінійка, а справжнє родинне свято, де кожен присутній відчув себе потрібним і особливим. Кожне свято для гуманітарної гімназії номер 3 – це не просто лінійка, це збір рідних і близьких людей. Так повелося з самого заснування цього закладу. Директор гімназії, як справжня матуся, привітала всіх учнів, батьків та вчителів з завершенням навчального року, побажала дітям гарного відпочинку, а випускникам вступу до бажаних вишів і навіть станцювала з учнями традиційний вальс поколінь.
Привітати та подякувати учням гімназії прийшов і десантник 1-го батальйону 79-ї бригади. Протягом року діти писали їм на фронт листи, відправляли малюнки, виступали з концертами в частині. Говорить, така підтримка для бійців неоцінима. На те, що дітвора в'яжуть там ленточки, рисують рисунки, стихи пишуть моєму герою, що прикриває моє життя своєю спиною. Спасибо вам. Якщо б не ви, у нас не було такого патріотизму великого, як є у нас зараз. Благодаря вам є за що стояти. Це наша Україна. Слава Україні! Свято останнього дзвоника, попри погану погоду, пройшло весело, тепло і невимушено. Понад 50 учнів отримали похвальні листи за навчання, а найкращі гімназисти – навіть фінансові премії від батьківської ради закладу. В очах усіх присутніх і сум, і радість, і передчуття чогось нового. Найбільше хвилюються випускники, адже цей дзвоник для них останній у житті. Кажуть, гімназія стала для них рідною домівкою. Я знаю, що цей останній дзвоник не зовсім останній. Бо ми будемо сюди приходити, так як нас тут люблять та чекають. На завершення свята класні керівники вручили дітям каравай, а батьки за українськими традиціями посіяли випускників, аби шлях в їхньому дорослому житті був легким та плідним. І для всієї гімназії пролунав останній дзвоник, який офіційно сповістив про завершення навчального року. Сльози радості і суму. Останній дзвоник пролунав і в спеціалізованій школі Академія дитячої творчості. Під час заходу було нагороджено кращих учнів і переможців всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Я хочу жити в якісному світі». Учні школи неодноразово беруть участь у виставках дитячого малюнка, що відбувається за ініціативи Міністерства економічного розвитку і торгівлі. На регіональному рівні організацією проведення заходу виступає державне підприємство «Миколаївстандарт метрологія». Було вирішено нагородити цьогорічних переможців саме під час найурочистішого свята для учнів – останнього дзвоника. Очень большой процент участников этого конкурса являются ученики Академии. За 2014 год победителем на национальном уровне был представитель этой Академии Ірина Аня. Директор школи зауважила, що співпрацюють з підприємством вже 12 років. Працівники «Миколаївстандарт метрології» є активними учасниками життя Академії дитячої творчості. Щороку наші діти представляють цю організацію на міжнародному конкурсі «Я хочу жити в якісному світі», на всеукраїнському конкурсі, вибачте. І, звичайно, щороку ми даємо багато переможців, а в цьому році саме 24, це дуже багато. Усіх переможців конкурсу «Я хочу жити в якісному світі» нагородили призами від директора «Миколаївстандарт метрології», а також спеціальними нагородами від підприємств, які були відображені на дитячих малюнках. Мою картину відправили до Києва. Я дуже цьому рада. Як кожна людина хоче жити в такому світі, щоб там все було якісне і з натуральних продуктів. А наостанок, за традицією свята, танець випускників і гучний останній дзвоник у їхньому житті. Єлизавета Сікварова, Вадим Кірчев, телевізійні новини, Миколаївщини. 150-річний ювілей відзначає цього року найстаріший навчальний заклад міста – Миколаївська гімназія номер 2. У 1986 році тут розпочала свою роботу Лілія Калініченко, яка незабаром також відзначатиме ювілей педагогічної діяльності. Лілія Дмитрівна вже майже 30 років працює вчителем початкових класів. Закінчивши Миколаївський педагогічний інститут, потрапила у дружній колектив гімназії номер 2. Сьогодні вона опікується учнями 1-4 класів у спеціалізованій школі 1 ступеня номер 59 з поглибленим вивченням іноземної мови. Випустили її дітей багато. Намагалася порахувати, це дуже важко, тому що в мене десь було 7 чи 8 випусків. Діти різні,
коли я тільки прийшла в школу, діти відрізнялися від цих дітей, які сьогодні у нас вчаться в школі. Тому що сьогоднішні діти більш сучасні, вони більш активні. Вони завжди навідують її, а це найкращий подарунок для педагога. Ось і цього року Лілія Дмитрівна проводжає своїх вихованців, з якими працювала 4 роки. Учні ж про свою вчительку говорять як про найкращу і справедливу. Вона дуже терпляча, добра. І навіть коли ми трохи бешкатуємо, вона вміє нас заспокоїти. Я дуже люблю свою вчительку, тому що вона добра, ласкава, допоможе в скрутну хвилину. Вона дуже гарна. Мені особисто подобається, що ми на вихідних їздимо на велосипедах. Це допомагає нашому здоров'ю. Лілія Дмитрівна дуже добра, красива, лагідна. Я думаю, що вона найкраща вчителька у світі. Кожен свій урок Лілія Дмитрівна прагне зробити особливим, щоб дітям було цікаво. Вона завжди уважна до своїх учнів, намагається знайти індивідуальний підхід до кожного. Я дуже люблю спорт. Я все життя займалася спортом. І намагаюся так, щоб діти мої теж були спортивними, активними. От уже вони казали, що ми у нас і велопробіги, і що у нас свята, мама, папа, я, дружна сім'я. Така, я активна людина, я люблю активне життя, і це моє захоплення. Лілія Дмитрівна – досвідчений педагог, має звання «Учитель року», є керівником методичного об'єднання в школі, учитель вищої категорії. Хотілося б з нагоди свята привітати всіх вчителів, побажати їм здоров'я, побажати їм миру на цьому нашому світі, в Україні, щоб нарешті вчителі мали достойну зарплату, мали достойні умови, тому що я вважаю, що ця професія найважливіша в світі. Від того, наскільки уважним і доброзичливим буде вчитель, залежить бажання дитини ходити до школи. А дивлячись на Лілію Дмитрівну, можна зрозуміти, що її учні приходять на уроки із задоволенням. А тепер попереду літні канікули. До побачення, початкова школа! Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ. На сферу освіти в місті Миколаєві на поточний рік виділені близько 575 мільйонів гривень. Гроші спрямовані на виплату заробітної плати, оздоровлення педагогічних працівників, оплату комунальних послуг і енергоносіїв, харчування дітей в дитячих садках і учнів початкової школи, дітей пільгових категорій тощо. Також передбачені засоби на підготовку шкіл до учбового процесу і проведення поточних і капітальних ремонтів, закупівлю необхідного устаткування. На поточному тижні виконком міськради після коригування прибуткової частини бюджету прийняв рішення додатково виділити більше 31 мільйона гривень на потреби сфери освіти. З цих грошей планується направити близько 2,5 мільйонів гривень на придбання підручників для миколаївських школярів. І, як відмітив міський голова Юрій Гранатуров, діти повинні мати можливість вчитися без яких-небудь перешкод. Купити книги зараз задоволення не дешеве, і батькам досить важко оплачувати підручники з власної кишені. Тому міська влада підставить плече усім школярам, їх сім'ям і закупить підручники за рахунок міського бюджету. Кінець цитати. На найближчій сесії міської ради 18 червня проєкт рішення винесуть на розгляд депутатів, потім на виділені кошти місто придбає підручники, рекомендовані Черневою колегією Міністерства освіти і науки України. У селищі Казанка активна і небайдужа до вирішення своїх проблем громада. Першим кроком до самоорганізації населення стала участь казанківців у проєкті ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Об'єкт, який став ще кращим, ніж був, завдяки проєкту «Дитячий садочок Терамок». Якщо ви коли-небудь побуваєте у Казанці, обов'язково завітайте до дитячого садочка «Теремок». Потрапивши сюди, ви потрапляєте не просто у дитячий заклад, а у справжню казку на казкову планету – планету дитинства.
Садочок красивий та затишний. Виховується тут 240 дітлахів. Завдяки участі у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН було замінено 124 вікна і вхідні двері. Вартість цього проєкту 320 тисяч. 88 тисяч – це були кошти фонду, 86 тисяч – кошти громади. Але в нашому випадку вийшло, що наша громада зібрала навіть більше коштів, ніж виділив сам проєкт. Це тому, що зацікавленість громади була дуже висока в тому, щоб замінити всі вікна зразу. Благоустрій території і облаштування приміщень взяли на себе колектив, батьки і селищна рада. Чого тільки тут немає – ігрові майданчики і казкові галявини, фонтан на подвір'ї і різноманітно оформлені групи та ігрові кімнати. В садочок ми потрапили напередодні випускного балу. Батьки активно готували до події яскраві повітряні кульки. Частина дітлашні під час денного сну мріяла про завтрашнє свято, а частина репетирувала дефіле і танці. Після репетиції малеча з охотою поспілкувалася з нашою знімальною групою щодо своїх планів на майбутнє і, хоч трохи не влад, але щиро, висловила побажання своїм одноліткам. А хто знає, куди він піде після дитячого саду 1 сентября? Куди пійдете? В школу. В школу? А хочеться в школу? Да. Да. А як ви думаєте, що в школі роблять? Там цікаво? Займаються. Пишуть, читають, малюють. Ребята, ми бажаємо вам добре вчитися в школі. Більш детально про добрі справи Казанківської громади ви дізнаєтесь з програми «Орієнтовано на громаду» в ефірі телеканалу «Миколаїв» у неділю о 8:00 вечора. Не місцевий, але принаймні з досвідом у галузі, сьогодні представили виконуючого обов'язки начальника адміністрації Миколаївського морського порту. Схоже, що до вимог колективів Миколаївського морського порту, озвучених на зборах у середу 27 травня, прислухалися. Портовики тоді висловили побоювання, що їм можуть нав'язати керівника, котрий абсолютно не знайомий зі специфікою галузі. Також працівників структур, що працюють на території порту, обурили плани адміністрації морських портів України скоротити колектив. Це дійсно нелогічно, враховуючи, що протягом останніх років підприємство стабільно збільшує обсяги виробництва. Торік встановлено черговий рекорд – перевантажено понад 12 мільйонів тонн. Водночас з порту викачують кошти, не залишаючи навіть на підтримання паспортних глибин та облаштування території. Керівник МПУ, в свою чергу, пояснює перенаправлення заробленого портовиками державними потребами та вимагає чіткого дотримання процедурних норм, наприклад, щодо реалізації інвестпроєктів на території порту. Якщо ви підтвердите і защитите проєкти, то фінансування буде навіть більше, ніж генерує акваторія Миколаївського порту. Поэтому все в наших руках, мы готовы сотрудничать, работать для того, чтобы эти проекты появлялись. Николаевский порт, как и другие порты, генерирует колоссальные финансовые средства. Та система, которая установлена, она антигосударственная. Зарабатывать деньги и до 11 утра по вашему приказу, каждый день отдавать деньги, а потом ходить с протянутой рукой, а здесь вы рассказываете, что мы такие все щедрые, гонимся. Мы не жебраки, это самодостаточный порт, он зарабатывает деньги для того, чтобы поддерживать государственную стратегическую инфраструктуру. Значить, ми не жебраки, не делайте, що ви нам все дадите ще й більше. Виконуючим обов'язки начальника адміністрації Миколаївського морського порту призначили Олександра Попова. Він працював у приватному бізнесі на території портів Великої Одеси, але запевняє, що буде патріотом підприємства, котре щойно очолив. Арсен Миколаївич, я знаю не один год. Чоловік із бізнесом, чоловік конструктивний. Я желаю вам, Арсен Миколаївич, успіхів. И у меня будет к вам три основных вопроса. Это социальные стандарты персонала. Второе – это развитие стратегической инфраструктуры и создание конкурентной среды среди участников хозяйственной деятельности. Из того, что я, например, с Ильичевской или с Одессы,
или я там знаю больше порты Большой Одессы, это не значит, что я не буду отстаивать ваши интересы, поэтому то есть я переехал сюда, и ну, пока функции исполняющие обязанности, но мы не будем думать о том, что это на месяц, на два, да, то есть я рассчитываю на то, что мы сработаемся, будем работать продуктивно и в конструктиве. Новий начальник призначений на час хвороби Василя Іванюка, відсторонення якого від посади також обурило портовиків. Вони вимагають прозорої кадрової політики від АМПУ. Колективи порту не дадуть скривдити, переконує керівник області. Призываю всіх к спокійствию і к роботі. Ніхто не збирається увольняти людей. Перше. Ніхто не збирається рушити предприятия. Ви прежде всего, и я, и те люди, которые здесь присутствуют по правую руку, готовы только созидать и готовы работать на государство. Прежде всего. Федір Бондар, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 3 червня в Ленінському районі буде відсутнє водопостачання із 23 години вечора і до 6 ранку 4 червня. Про це повідомляє комунальне підприємство «Миколаївводоканал». У повідомленні йдеться про те, що незручності пов'язані з проведенням ремонтних робіт. Державне комунальне підприємство «Миколаївводоканал» просить вибачення за заподіяні тимчасові незручності. І сьогодні у півдні перекривали центр Миколаєва через повідомлення про замінування. Співробітники Державтоінспекції перекрили проспект Леніна в районі вулиці Декабристів, через що рух транспорту був заблокований. Співробітники Державтоінспекції перекрили дорогу через повідомлення про замінування тролейбуса. На місце події приїхали правоохоронці, які оточили територію, і вибухотехніки, які обстежили транспортний засіб на предмет вибухонебезпечних предметів. В результаті обшуку в тролейбусі вибухові пристрої виявлені не були. Також стало відомо, що фахівці оглядатимуть ще один тролейбус. Він підходив під опис, який дав чоловік, що повідомив про замінування. Тролейбус ще не встиг вийти на маршрут і знаходився в депо. Результат перевірки цієї одиниці електротранспорту поки що невідомі. І як поінформували в Державній службі охорони Миколаївського міського управління ОМВС України в Миколаївській області, цей факт слідчим відділенням внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 259 Карного кодексу України, свідомо неправдиве повідомлення про загрозу, небезпеку громадян, знищення або пошкодження об'єктів власності. І заслужений діяч мистецтв України, лауреат Шевченківської премії Михайло Озерний традиційно свої вернісажі влаштовує на свій день народження. І цього разу митця красива дата, йому виповнюється 77 років. Виставка митця відкрилася в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. На виставці «Подих весни» майстер представив 140 робіт, більше половини з них – нові. Михайло Іванович і справді пише натхнено і багато. Эта выставка, конечно, она вот именно отвечает тому названию своему «Подых весны», «Дыхание весны». И вот она вселяет оптимизм, и мы вот весна вроде бы заканчивается, или нет, весна у нас должна длиться до конца года и дальше. И весеннее настроение пытаемся сохранить. И нам художник в этом очень помогает. Михайло Озерний пише всю Україну, вона міцно в його серці. І хоча не корінний миколаївець, до цього краю теж прикипів душею. І до Карпат, в яких довелося працювати, в яких також залишилася частка серця. Теми для своїх робіт Михайло Озерний знаходить скрізь. Він уважний і спостережливий, а ще неймовірно любить і свою справу, і світ довкола. Він сумчанин, став своїм і в Карпатах, у Косові, вчився, викладав. Бачив, як знімався фільм «Тіні забутих предків», товаришував, чаркувався із Параджановим, розумієте, який шукав раритети по старих церквах. Іван Миколайчук, ще студент, інші люди, Юрій Ленко. Тобто у пам'яті Михайла Івановича дуже багато таких речей, які неможливо не пам'ятати і самому. Даже если художник идет по улице, он должен, считай, работает. Он смотрит на природу, на деревья, на отношения неба к земле там, и так дальше. И выбирает такие мотивы, которые простой
зритель, он может пройти мимо и не обратить внимания. Там какая-то лужа или какая-то, то все, там отражение, там цвет, там листья, там дальше. Вот по такому духу. На вернісажі Михайла Озерного – традиційний аншлаг. Художник – людина товариська, і серед його друзів – поети і письменники, журналісти і колеги, художники, депутати-посадовці, вчителі, бібліотекарі – просто добрі люди. І він сам випромінює щирість і доброту. Я його поздравляю з відкриттям виставки. Должен сказати, що, крім всього, він колосальний трудяга. Наверное, це від мами, від рідної землі. От села Сумского, где все пахали с детства и пашут. И он тоже такой. Я не буду много рассказывать. Он мне рассказывал просто массу подробностей своей детской жизни. Вот. Это достойно того, чтобы книгу написать. Это было бы интересно. Михаил Иванович, с днем рождения, с открытием выставки. Инга Хоржеська, Андрей Заворотний, телевизионные новости Миколаївщини. І цей сюжет завершує вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. П'ятниці. Я ж бажаю вам приємних вихідних, гарного настрою та лише позитивних звісток. До найближчої зустрічі в ефірі.